Привіт! Вітаю вас на своєму каналі про в'язання. У цьому відео я хочу запропонувати вам зв'язати разом зі мною ось такого незвичайного веселого равлика, в якого буде три варіанти оформлення панцира на вибір. Тобто один класичний, який можна зробити ось в такому варіанті. Також варіант весінній з такою ось цибулинкою, з росточком. І на випадок, якщо ви захочете його комусь подарувати, варіант з ось такою подарунковою коробочкою. Перед початком в'язання основного тулубу нашого равлика нам потрібно підготувати дрібні деталі, які будуть вв'язуватися в процесі. Для цього нам потрібно зв'язати деталь для формування нижньої губи, дві деталі ручок та одну деталь для нижньої частини тулуба. Деталь для губок виглядає ось таким чином і в'яжеться за наступною схемою. Ручки – це у нас дві отакі ковбаски, які можна зв'язати за такою схемою. І нижня частина тулубу у нас отакий ось овал, який в'яжеться наступним чином. Починаємо в'язання равлика з маківки голови. Для цього в першому рядку ми робимо 6 стовпчиків в кільце амігурумі. Другий ряд у нас йде 6 прибавок. І третій, один стовпчик прибавка, повторимо 6 раз. В четвертому рядку ми будемо вив'язувати вусики равлика. Для цього ми набираємо 16 повітряних петель. І в зворотньому напрямку в'яжемо 15 сполучених стовпчиків, починаючи з другої від гачка петлі. І далі, починаючи у першу петельку рядка, ми пров'язуємо 9 стовпчиків без накиду. І робимо другий вусик
За таким же принципом набираємо 16 повітряних петель і в зворотньому напрямку в'яжемо, починаючи з другої, 15 сполучних стовпчиків. І далі в'яжемо 9 стовпчиків без накиду до кінця ряду. У нас виходить ось така деталь з отакими вусиками. Щоб вусики у нас дивилися вгору, нам потрібно буде їх загорнути на лицевий бік, і вони ніяк не враховуються для підрахунку петель. Тому у нас в рядку залишається тут 9 стовпчиків без накиду і тут 9 стовпчиків без накиду, всього 18. П'ятий рядок ми в'яжемо 2 стовпчики прибавка і повторюємо 6 раз. Далі з 6 по 9 рядок, це всього 4 рядки, ми в'яжемо по колу 24 стовпчики без накиду. 10 рядок ми починаємо з 13 стовпчиків без накиду. Тепер робимо прибавку, 4 стовпчики, прибавку, 4 стовпчики, і ще одну прибавку. Одинадцятий рядок ми в'яжемо у кожну петлю, всього 27 стовпчиків по колу. Тепер в 12 рядку ми будемо прив'язувати деталь нижньої губи до нашої заготовки голови равлика. Для цього на деталі по верхній вогнутій стороні відрахуйте від кінця в'язання 14 стовпчиків та позначте їх шпилькою або якось іншим чином. І тепер ми беремо нашу голову, деталь губи прикладаємо лицевим боком до лицевого боку голови, і від нашої шпильки з цієї петлі по вогнутій стороні ми пров'язуємо за петлі обох деталей разом 14 стовпчиків.
ось таким чином. І в'яжемо далі до кінця рядка за такою схемою. Один стовпчик, прибавка, 4 стовпчика, прибавка, 4 стовпчика, прибавка, 1 стовпчик. Тепер ми заготовку губи відхиляємо таким чином. І в 13-му рядку ми в'яжемо 18 стовпчиків без накиду за нижню частину допоміжної деталі. І продовжуємо далі в'язання по колу за задню частину голови 16 стовпчиків без накиду. Наступний 14-й рядок ми в'яжемо 34 стовпчики по колу. Тепер ми повинні зафіксувати нашу губу відповідним чином. Для цього по центру лінії початкової для деталі перегніть та виправте форму. Ось таким чином, щоб нижня губа була направлена уверх. І для того, щоб її зафіксувати в такому положенні, прошийте ось ці дві деталі між собою одним чи двома стіпками у середині отут. Таким чином наша губа зафіксується, буде тримати форму і не буде відвертатися. 15-й рядок ми пров'язуємо 32 стовпчики без накиду. І тепер в цьому місці ми починаємо прив'язувати першу ручку. Так як у нас в кінці в'язання у нас 4 стовпчики, ми будемо прив'язувати її відповідно разом за петлі двох деталей за 4 стовпчики, але положення маркеру в нас залишиться якби по центру руки все одно. Положення ми не змінюємо. Хоча прив'язка руки буде зміщуватися вже на новий рядочок.
16-й рядок у нас починається з 2 стовпчиків, які йдуть разом з рукою. Далі ми в'яжемо 16 стовпчиків без накиду. Беремо другу руку та таким же ж чином прив'язуємо її до тулуба за 4 стовпчики. Далі продовжуємо 2 стовпчики, прибавка, 4 стовпчики, прибавка, 2 стовпчики і 2 стовпчики до кінця ряда, отут, де у нас вже прив'язана рука. Сімнадцятий рядок ми в'яжемо стовпчики по колу, 8 стовпчиків прибавка і повторюємо 4 рази. 18-й рядок ми в'яжемо по колу кожну петлю 40 стовпчиків без накиду. Наступний 19-й рядок ми в'яжемо 9 стовпчиків прибавка і повторюємо 4 рази. 20-й ряд ми в'яжемо 4 стовпчики, прибавка, 3 стовпчики прибавка, шість стовпчиків, прибавка, 3 стовпчики, прибавка. І тепер 14 стовпчиків. Тепер набираємо ланцюжок 6 повітряних петель. Починаючи від другої в зворотньому напрямку, ми пров'язуємо 5 стовпчиків без накиду. І тепер до кінця рядка ще 10 стовпчиків без накиду. Двадцять перший ряд починаємо з 38 стовпчиків без накиду, які дійдуть у нас до цього місця. І далі тепер переходимо по в'язанню за ці допоміжні петлі з одного та з другого боку. З цього боку ми в'яжемо 4 стовпчики прибавка і переходимо з іншого прибавка 4 стовпчики. І тепер в'яжемо 10 стовпчиків до кінця ряду. Двадцять другий ряд починаємо з 37 стовпчиків без накиду. Тепер робимо убавку і 5 стовпчиків без накиду.
Тепер знову набираємо 6 повітряних петель. Починаючи з другої в зворотньому напрямку, в'яжемо 5 стовпчиків без накиду. Тепер 5 стовпчиків. Убавку. І 9 стовпчиків до кінця ряду. Двадцять третій ряд починаємо з 36 стовпчиків без накиду. Тепер робимо убавку. 9 стовпчиків без накиду. Дві прибавки. Першу ми в'яжемо в петлю з одного боку, а другу прибавку в петлю з другого. Продовжуємо далі в'язати 9 стовпчиків. Робимо убавку і 8 стовпчиків до кінця ряду. Двадцять четвертий ряд ми починаємо з 36 стовпчиків без накиду. Тепер робимо убавку і далі 11 стовпчиків без накиду. Знову робимо додаткові 6 повітряних петель. І починаючи з другого в зворотньому напрямку 5 стовпчиків без накиду. Далі в'яжемо 11 стовпчиків без накиду, але ми перший стовпчик в'яжемо в цю ж саму петлю, де ми закінчили попередні 11 стовпчиків. Робимо убавку і в'яжемо 7 стовпчиків до кінця ряду. Двадцять п'ятий ряд ми починаємо з 40 стовпчиків без накиду. Далі робимо одну убавку, 10 стовпчиків.
2 прибавки, 10 стовпчиків, убавка, і тепер 11 стовпчиків до кінця ряду. 26 ряд ми в'яжемо убавка 4 стовпчики і повторюємо 5 разів. Робимо убавку 14 стовпчиків, убавку, три стовпчики, тепер 4 прибавки, три стовпчики, убавка, і 17 стовпчиків до кінця ряду. – 27 ряд ми починаємо з 45 стовпчиків без накиду. Тепер прибавка. Один стовпчик, 2 прибавки, один стовпчик, прибавка і 22 стовпчики до кінця ряду. – 28 ряд ми в'яжемо убавка, 3 стовпчики і повторюємо цю комбінацію 5 разів. Робимо ще одну убавку і в'яжемо по колу до кінця ряду 50 стовпчиків без накиду. 29 ряд ми починаємо з 44 стовпчиків без накиду. Робимо прибавку. І тепер в'яжемо до кінця рядка 26 стовпчиків без накиду. Тепер нам потрібно зробити 10 додаткових стовпчиків, щоб вийти на центр переда. І тепер ми будемо з'єднувати нашу основну частину тулуба з деталлю, яка слугує нам денцем для равлика. Набивати наповнювачем слід по мірі з'єднання двох деталей. Починаємо з'єднувати від центру
в'яжемо за петлі обох деталей разом, робимо один стовпчик без накиду, одну повітряну петлю. І так по колу. Для оформлення оченят я буду використовувати ось таку намистинку діаметром 5 мм і ось таку заготовочку. Коли ми 6 стовпчиків без накиду набираємо в кільце амігурумі, затягуємо його і закріпляємо нитку, тоді та нитка, якою ми затягували, відрізати потрібно її близенько. А нитку, що ми залишили для пришивання, потрібно розділити навпіл. Однією частиною ниточки ми пришиємо намистинку у центрі деталі, а іншою частиною ми пришиємо наше оченя до відповідного місця на вусику. Ось таким чином. Ось так виглядають оченята на равлику, але для того, щоб вусики не падали та тримали форму, їх можна промастити або клеєм ПВА, або акриловим лаком для текстилю і дати підсохнути. Також за бажанням, щоб посмішка нашого равлика стала більш виразнішою, можна зробити додаткове тонування за допомогою сухої пастелі. Для цього нам потрібен буде пензлик. У мене він трошки старенький, ось, але набираємо на пензлик трошки пастелі. І ось такими рухами втираємо її в іграшку в потрібному нам місці. Добре розтираємо, бо пастель має таку якість, вона може просто висипатися з нашої, таке тонування не надто довговічне. Ось, подивіться, легкими рухами і як уже виділяється ротик нашого равлика. Не забувайте ставити вподобайку цьому відео, підписуватись на мій канал, щоб не пропускати нові цікаві майстер-класи з іграшками.